Без виснажливих черг та візитів до лікарні. Рятівне щеплення від коронавірусу тепер можна отримати у відділеннях Укрпошти. Така локація має стати зручною в першу чергу для людей похилого віку, які, завітавши за посилкою чи пенсією, можуть пройти процедуру імунізації. Наразі на Буковині запрацювало 8 пунктів вакцинації. Більше подробиць дивіться у нашому сюжеті. Мобільні пункти щеплення у відділеннях Укрпошти запрацювали по всій Україні. Буковина не опинилась осторонь і одночасно із іншими областями запровадила доступну послугу на теренах краю. Ми цільово спрямовуємо всі зусилля для того, щоб запросити саме цих людей, які входять до групи ризику. Це люди похилого віку, і ми бачимо це і по заповненості наших ліжок, що саме люди старшого віку, які мають ще в тому числі супутні захворювання, є невакцинованими, вони найчастіше заповнюють ліжка зараз наших госпітальних баз. Щепитися від коронавірусу відтепер можна після отримання посилки або пенсії у відділенні Укрпошти. Наразі у мобільних пунктах вакцинації в наявності є всі вакцини. Як результат, буковинці самостійно обирають препарат, яким бажають імунізувати себе. Мешканцям от саме з Буковинської, от з цього мікрорайону, що в першу поліклініку, що в Юність Буковини, де у нас є пункти і центри щеплення, їм просто звідси далеко. В робочі дні з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години тут можна прийти і щепитися всіми вакцинами, які є наявні сьогодні. AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac. На Буковині з настанням осені показник захворюваності на COVID-19 почав стрімко зростати. Наразі основне завдання – облаштування доступних пунктів вакцинації, аби в найкоротші терміни щепити якомога більше краян, каже голова Чернівецької ОДА Сергій Осадчук. Ми маємо гарні, теплі, світлі, сучасні, відремонтовані приміщення Укрпошти. Сюди люди приходять по справах, і в першу чергу ця пропозиція стосується людей похилого віку, 65+, які завжди залишаються в зоні підвищеної небезпеки і ризику захворіти, а потім мати важкий перебіг хвороби. І тому ми закликаємо скористатися цією послугою зараз, коли ви будете приходити за пенсію в інших справах. Нагадаємо, у Чернівцях мобільні пункти щеплення працюватимуть одразу у 3 відділеннях Укрпошти. А саме на вулицях Мізунського 1, Буковинські 33А та Гагаріна 36. А також їх відкрили у Путилі, Кельменцях, Вижниці, Берегометі та Сокирянах, що на Вижниччині. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.